В історичному музеї імені Дмитра Єворницького оцифровують археологічні експонати, щоб зберегти історичні пам'ятки. Для цього фотографують матеріали та створюють їхні 3D-моделі. За 5 днів працівники розробили 15 тривимірних об'єктів, розповідає представник наукової лабораторії Ярослав Ченцов. Я хочу сфотографувати руки та чашу, яка у них. Я виставляю фокус на цю деталь. Ось так. І фотографую. Для створення 3D-моделі ось такої кам'яної статуї треба зробити приблизно 130 фотографій, каже Ярослав. Це близько 2 годин безперервної роботи. Якщо, не дай Боже, щось зруйнується, у нас вже буде 3D-модель, дуже якісна, зі всіма деталями. У нас є безліч прикладів, коли внаслідок збройної агресії Російської Федерації проходили руйнування археологічних та інших культурних пам'яток. Також робиться, власне, масштабування моделей за допомогою таких спеціальних лінійок. Проставляються точки, між ними проставляється відстань. І таким чином у нас буде модель. Обробка фотографій триває близько 20 хвилин. Моделювання – ще годину, каже 3D-дизайнерка Дар'я Гембержевська. Після цього, після обробки фотографій, вони завантажуються саме у програму. І тут нічого складного немає. Ми просто запускаємо процес, програма думає і робить нам модель. За словами керівника історичного музею Олександра Старіка, цифровізацію експонатів музею розпочали з археологічної колекції, у якій понад 100 кам'яних фігур. Ми можемо визначити особливості предмета, які ми не побачимо на звичайній світлині. Тому що, наприклад, у нас є зображення на половецьких кам'яних статуях, які трошки стерлися, які погано видно. Оцифровуватимуть експонати до 10 грудня. Далі створять каталог, а посилання на 3D-моделі розмістять у соцмережах музею. Олеся Приходько, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.